Протистояння українки Катерини Козлової та росіянки Анни Блінкової розпочалося на користь першої. Вихованка миколаївського тенісу залишила за собою 3 стартові гейми. Після цього 66-й номер світового рейтингу Анна Блінкова виграла перше очко у сеті, яке виявилося і останнім, адже наступні 3 гейми знову виграла українська тенісистка. Початок другої партії також на користь 83-ї ракетки світу, яка одразу взяла подачу суперниці, а потім закріпила успіх перемогою на своїй подачі. За рахунку 3-2 Катерина Козлова на брейкпоінті Анни Блінкової невдало атакувала з бекхенду і програла свою подачу. Після 9-го, а потім після 11-го гейму українка виходила подавати на матч, заробила матчбол, але щоразу втрачала перевагу. Тайбрейк завершився з рахунком 7-1 на користь російської тенісистки. Вирішальна партія також розпочалася на користь Анни Блінкової, яка повела з рахунком 3-1. Після 9-го та 11-го геймів на матч подавала вже росіянка, проте дотиснути Катерину Козлову не зуміла. Переможницю гри визначали на тайбрейку. Цього разу успіху досягла українська спортсменка – 7-5. Підсумковий рахунок зустрічі суперниць, які до цього одна одні не протистояли – 6-1, 6-7, 7-6 – перемогла Катерина Козлова. У другому раунді вихованка миколаївського тенісу зустрінеться з переможницею матчу між представницею Греції Марією Саккарі та швейцаркою Штефані Фьогеле.